Привіт, вітаю всіх гостях себе на каналі. Сьогодні ми з вами просвітимо яйце, яке вже інкубується 6-й день. Це нам, у нас буде третя поставка яєць Фавероль. Дуже цікаво, яка там заплідненість. До речі, третя поставка яйця була найдорожчою, 50 гривень за яйце, але було 4 яйця бонусних. Тому 15 штук мені приїхало оплачених, а 4 бонусних. І зараз ми з вами подивимося, який там є опліт. Інкубується тут яйця Фавероль. Обирала їх через дуже велику кількість позитивних характеристик. А саме морозостійкість, миролюбивий характер, сьогодні мені підсказали, дякую. Надзвичайно красива зовнішність, слабкий ген квочення або насиджування. Потім, що ще в них є таке чудове, несуться взимку, але яєць несуть небагато, мають надзвичайно ароматне м'ясо, і бульйон виходить з них просто шикарний. Але ростуть довго. Є, тобто, дві такі не дуже позитивні характеристики. Це саме невисока яйценоскість і довгий зріст. Ну, нічого. Зато все інше я люблю. Беру овоскоп і будемо з вами зараз перевіряти. Незважаючи, що це великий інкубатор, все рівно я його вимикаю. Годить він ні в року, вам не почулося. Ось, виберу лоточок, і ми з вами подивимося, як воно там у нас інкубується. Ці лотки з інкубатором не йшли. Тут йдуть звичайні металеві, де треба пінопластом або ще чимось то яйце підпирати, тому ось саме ці лоточки – це величезна знахідка для цих інкубаторів. Зараз наведу камеру, щоб було вам усе видно, і мені також. Так. О, трошки ви побачите за кадрову роботу, так би мовити. Ось. До речі, це ця поставка, де мені прийшло підкидиші, зозулясті яйця, я їх так називаю. Одне від Кохінхіна, так? Тобто подарункові. Ось, запліднене. Це просто звичайне куряче яйце. Це яйце Фавероля. Тут надірвана камера повітряна. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Бачите, труситься. Угу, невідомо. Ще трошки лишу його з другого боку, хай покалафуцькається до 10-го дня. Так само. Не знаю, бачите, теж надірвана повітряна камера. Видно вам? Угу, бачите? Не є добре. Теж залишу. Тут є зародок. Покажу. Ось, розвивається життя. Біля повітряної камери бачимо ось такі сосуди. Видно вам? Видно. Та й добре. Це Фавероль. Це звичайне куряче. Має зародок. Угу. Ну, в общем, зародок на 6-й день виглядає ось так. Далі я буду дивитися і вже коментувати, є зародок чи немає. Це звичайне К, не видно вам. Звичайна буква К, значить, що не Фавероль. І є одне яйце Кохінхіна.
Ну, воно не має зародку, наче. Бачите? Нема. Нічого тут нема. Господар збирає яйця 10 днів. Уявляєте? І каже, що він собі збирає і довше. І ось таке яйце реалізовує, продає за 50 гривень за штуку. Коли я його запитала, чи буде яйце якісним, він мені відповів, що вирішуйте самі. Якщо хочете, беріть, не хочете, не беріть. Я от збираю стільки. Ну, я рахую, що він чесно відповів. І за це йому велика, як то кажуть російською мовою, уважуха. Тому що він нічого не лукавив, сказав, відрізав. Хочеш бери, а хочеш не бери. Дуже дивна тут повітряна камера. Ну, прям дуже дивна. От я вам покажу. Щось мені не щастить саме з цим відправником. Найбільше поки що. Яйце запліднене, все добре. Ось. Але погляньте, яка камера. Бачите? Ну, я ще такого не зустрічала. Я не можу зрозуміти, що з нею є не так. Вона наче ось так поділена від середини на дві сторони. Бачите? Вліво і вправо. Тут зародок є. Ось він. Навіть б'ється серденько. Тобто це яйце живе. Але, напевно, воно перенесло в сильну тряску при транспортуванні. Скоріше за все, що так. Ну, але хто там його знає? Ой. І ще одне. Живе. Виходить з цих яєць три яйця. Два фавероль і одне когінхін, не зрозуміло. Решта всі наче запліднені і гарно розвивається там малюк. Єдине, що майже кожне друге, а то й кожне, має дуже дивну повітряну камеру. Ну, максимально дивно. Тому кладемо їх інкубуватися надалі. І будемо спостерігати. Інкубуються вони в інкубаторі на 500 яєць. Ось так він виглядає. А виводитися будуть в інкубаторі теплуша. Ось він чекає свого початку виведення. Очікуємо поставку бройлера. РОС-708. Буду закладати також у цей інкубатор на початку і перекладатиму на вивід у той інкубатор. І ви самостійно переконаєтесь, що інкубація як звичайного курячого яйця, так і індика, так і бройлера є абсолютно одинаковою. Потребує тільки вашої уваги в тому, щоб виставити правильну температуру, підтримувати вологість, вчасно провітрювати і вчасно покласти їх уже на вивід. І все. До цих лотків, до речі, є ось такі лотки, які накриваються зверху, коли вже перестається перевертатися яйце. Ой, не знаю, о! Бачите? Треба просто якісніше закласти. Зараз разом з вами закладу, щоб ви побачили. Чудовий нахід. О. Ось так. І все, і вже курчата там виводяться. Тобто можна і в них вже і виводити. Виходить, що вся більша половина яйця наверху. Яйце прокльовується і виводиться з цього боку. І виходить ось так. О. Яйце ось тут прокручується, виводиться і вже нікуди не падає, так як ось тут дуже маленька така щілина. Чудовий винахід. Не знаю, чи цей виробник ще є в Україні чи ні, купляла ці литочки 3 роки тому. Тому не актуально вже запитувати мене,
ні про номер телефона, ні про самого виробника. Просто тішуся і, можна так сказати, хвастаюся тим, що маю. Тут є ось такий овасканер, який кріпиться на яйце, і сам інкубатор уже регулює температуру відповідно до показників яйця. І вологомір ось висить, такий жовтенький. Недолік цього інкубатора в тому, що я змушена була покласти алюмінієву кастрюлю, що виробник категорично забороняє, а рекомендує класти все-таки туди пластиковий таз, щоб не було током. Але той таз у мене вже 100 раз згорів. Тому такі-то справи. Всім вам бажаю вдалої інкубації, мирного неба над головою. Дякуємо Збройним силам України. Нехай здійснюються всі ваші задуми, мрії, сподівання. А ми з вами побачимося надалі. До нових зустрічей!